Як у нас пройшли ці дні, брати і сестри, від свята, яке ми мали в неділю? Урочистий вхід Христа в Єрусалим. Це свято, і ми говорили про це свято, воно в ньому все перепліталося, і сльози Христа, і радість натовпу. І ось він війшов в Єрусалим, неділя. Сьогодні шостий день, так? І ось ми дивимося на своє життя, починаючи від неділі. Як у нас пройшли оці шість днів, брати і сестри? Якщо ми аналізуємо ті події, які відбулися в житті Ісуса Христа, то цей тиждень від входу і до Його Воскресіння – це, звичайно, найголовніший тиждень, якщо так можна сказати, в житті Ісуса Христа. Якщо ви помітили, євангелисти досить багато приділили уваги в своїх Євангеліям саме описанню останнього тижня життя Ісуса Христа, починаючи від Його входу в Єрусалим. Якщо Матвій, розбиті, звичайно, пізніше були розділи, але вони все одно більш-менш, скажімо, пропорційно по об'єму. Якщо 28 розділів Євангелія від Матвія, то 8 розділів присвячені останньому тижню. Якщо взяти Євангелія від Іоанна, то взагалі десь 9 останніх розділів із 22 присвячені останньому тижню. І виникає питання, що ж таке відбулося в цей останній тиждень? І не випадково це добре, коли християни в цей останній тиждень дуже багато думають і моляться, і осмислюють. І мені приємно, що в цей день, я знаю, деякі брати і сестри були в пості, можливо, вперше в своєму житті, для того, щоб дати можливість десь стримати свою плоть, своє тіло, для того, щоб більше розважати над тим, що сталося в цей тиждень. Перше всього, чому це потрібно нам? Апостол Павло відповідає на це питання в посланні до євреїв, 12 розділ, ми читаємо такі слова. Третій вірш, євреям 12:3. Подумайте про того, хто витерпів таку наругу над собою від грішників, щоб ви, знемагаючи, не впали духом. Інший переклад каже, не ослабіли і не мали поразки. Дуже гарно сказано. Чому ми повинні думати над тим, що відбулося в житті Христа? Це не те, що йому потрібно, це щоб ми думали про нього, брати і сестри. Це потрібно в першу чергу нам. Звичайно, що йому потрібно, Богу, який знає наші думки, який навіть знає, що ми тепер думаємо. Хтось вдома сьогодні? Я маю на увазі в думках. Чи в проблемах? Господь знає, що ми думаємо. І якщо ми думаємо про нього, це йому приємно. Але це йде на другому місці, брати і сестри. Після того, що воно означає для нас. Якщо ми хочемо мати благословіння, не мати поразки в своєму житті, як тут сказано, якщо ми не хочемо духовно слабіти, нам потрібно думати про нього, як можна більше. Більше того, я вірю, що всі, можливо, якщо не всі, то більшість, ми сьогодні прочитували знову і знову. Якщо ви хочете узнати, що було в цей шостий день Євангелія від Марка, з 1 до 15 розділ, з 1 до 47 вірша якраз дуже чітко говорить, що відбулося в саме цей день, від самого ранку до пізнього вечора. Всього 47 віршів. Я думаю, що ви, як і я, прочитували не один раз ці тексти Святого Письма, і ми звертали на них увагу знову і знову і знову. І коли я думаю, що від входу в Єрусалим Христа за цей тиждень
Він і притч багато говорив. Він звертався і до фарисеїв, і до садукеїв. Він говорив з учнями. Він пішов на гору Оливну, і там учням пояснював, що станеться, які ознаки кінця світу і його другого приходу. Він так багато старався їх навчати, і якщо ви помітите, у всіх цих розділах проходить нотка, що йому потрібно скоро постраждати. Він говорить як особа, яка проникнена тим, що має статися в п'ятницю, брати і сестри. Я хочу сказати, що не забуваємо, що він Бог, який жив поза часом. Людина, він був у часі, але як Бог, він не втратив, він обмежив себе, бувши на землі. Але він все одно, як Бог, він був поза часом. І він бачив ту п'ятницю від свого народження. Я думаю, він бачив її, розвиваючись в утробі матері. Він бачив її тоді, коли народився, і тоді, коли слухався своїх батьків, і коли зростав у їхній покорі. Він бачив ту п'ятницю. Ось чому ми повинні сьогодні зосередитися на тому, що було в той день. Взагалі, візьмемо, давайте, день перед тим. От з вечора. Взяти четвер увечері. Що сталося увечері? Увечері ми бачимо, що Христос з учнями звершує вечерю. І Марк так і пише, що це було увечері. Вони зібралися, і це була вечеря. Чому вона й називається, власне, вечеря? І ось після вечері Гефсиманія, про що говорив перший брат. Потім арешт його, зрада Юди, нічний суд у Каяфи. Уявіть собі, ввечері звершили вечерю. Ми бачимо, як Юда його зраджує. Ми бачимо, як його арештовують. І як його повели на суд до Каяфи. І от цікаво, в 14 розділі Марка якось, я читав багато разів, але сьогодні якось для мене воно особливо прозвучало в 53 розділі. І привели Ісуса до первосвященника, це вночі. І зібрались у нього всі первосвященники, старішини і книжники. О, яка ревність. Всі. А раптом я не прийду, і мого голосу не хватить. І Трамп програє. Чи? Ви розумієте? Сьогодні багато, ми якось розважаємо, і ми довіряємо Богові. Ці люди, так вони ж були, це ж віруючі люди, брати і сестри. Це люди, які знали Бога. Ви чуєте? Книжники, первосвященники, старейшини. І кожен боявся, якщо я не прийду, і раптом мій голос, його, і він живий залишиться. Яка ревність, яка посвята. І це вночі, я підкреслюю, вночі. І спати не хотілося. Привели суд, єдність. Зречення Петра починається ранок. Починається ранок, і тепер з самого ранку його ведуть до Пілата. Це римський прокуратор, начальник, влада римська. І вони, оскільки вони були під окупацією, вони не могли зробити. Якби вони мали право, вони б це зробили. Хоча в деяких випадках ми бачимо, що вони робили це і без римського права. Як Стефана, наприклад, взяли та й побили каміннями. Але, звичайно, що стосується Христа, це був особливий Божий план. Вони не могли цього зробити. І вони ведуть його до Пілата. І цікаво, що Пілат в цей день зробив дві речі, щоб догодити народу. Зверніть увагу, це 15 вірш 15 розділу. Пілат, бажаючи догодити народові, відпустив їм Вараву. Це одне діло він зробив. І друге діло зробив Ісуса, збичувавши, видав на розп'яття. Як тут цікаво написано, щоб догодити народові. У мене питання, чи він догодив народу? Ще не було ні однієї людини на цій землі. Слухайте уважно. Ще не жив не один чоловік, включно з людиною Ісусом Христом, який догодив
народу. Не жив, не живе і не буде жити. Тому що народу догодити практично неможливо. І ось цей чоловік думає про те, що йому потрібно догодити народові, і пускається на це діло. Хоча жінка його попереджує. Ми чули недавно, що жінку також треба слухати. Жінка попереджувала його. І він тут не послухав. Я не знаю, що в нього, яке іго в нього спрацювало, але він не послухав. Ішов до кінця. А народ вимагав свого. Народ, власне, він сам не знав, чого хотів. Його можна було скерувати як в одну, так і в іншу сторону. Коли Пілат мав якусь спробу, щоб його відпустити, пам'ятаєте, що написано, що первосвященники і старійшини що робили? Підбурювали народ. Ви думаєте, те, що сьогодні відбувається в Америці, випадково, ось там в Чикаго щось сталося, десь там, і от думають, всі такі, от такі, кажуть, чоловік той поганий, що народ зібрався, їх хтось підбурив. Як тоді, так і тепер. Цей самий сценарій, брати і сестри, відбувається. Відбувався і буде відбуватися. І тільки в його царстві, брати і сестри, в його царстві, нарешті, коли він перемінить наші тіла, буде зовсім все по-іншому. А поки що я бачу, що Пілат бажає догодити народові. Я хочу сказати сьогодні, брати і сестри, ніколи не старайтесь догодити народові. Ви ніколи не догодите. Можливо, це комусь ріже вуха. В церкві неможливо догодити всім. Яка б церква не була, де б що не було. Не розчаровуйтесь, якщо десь я неправильно зробив, брати і сестри, чи хтось неправильно зробив. Це нормально, це є окей. І це не є так важливо. Є, знаєте, є щось більш важливе. І апостол Павло про це пише в посланні до колесян, що ви поводились достойно Бога у всьому, догоджуючи йому. Оце головне. Старайтесь догодити Богові. Ці люди не догоджували Богові. Вони старалися догодити один одному. Іншими словами, людям. І ось вони звершують суд. Над ким ви звершуєте суд? Ви підбадьорите один одного, разом кричите. Ви чогось хочете добитися? Що ви, власне, хочете? Коли він задавав їм просте питання, що я вам злого зробив? Що поганого я вам зробив? Ніхто не міг сказати жодного слова. Більше того, як не дивно, тим, кому він зробив добро, чомусь мовчали. Ви знаєте, людей, які часом, знаєте, така тенденція в когось промовчати. Ну, правда, Соломон мудрий написав, що людина розумна, тре, мовчить. Ну, може, це так. Хтось хотів, щоб думали про нього, що він розумний, що він буде мовчати. Але вони звершили. Звичайно, я не беру тепер цю подію як Божий план, а я беру, я просто так от розважаю з вами, як стану на місце тих людей, які розважали от про Ісуса Христа. Учні не могли захистити його, тому що вони всі злякалися. І сповнилося пророцтво, поражу пастора, і вівці розсіються. Всі розбіглися. І от він один. Один на один з цим натовпом, який, скажімо так, озвірілий натовп людей. Бажають крові. І він один стоїть. Для чого він стоїть один? Навіщо? Чи він не міг проявити свою силу? Міг. Ще в Гефсиманії він міг би попросити Отця, і Бог би послав. Ми от на недільній школі недавно розважали, ангел вийшов, і 185 тисяч немає. Один ангел. А тут легіон ангелів. Міг. Чому він це не робив? Я хотів би, щоб ми сьогодні знайшли відповідь саме на це питання.
Чому? Ось чому я повинен думати про нього. Тому що те, що він там робив, він робив ради мене, брати і сестри. Уявіть собі, він дещо в молитві первосвященницькій відкриває те, що має статися, чого так душа його смертельно тужила і сумувала. Він казав про ту єдність, яка була у нього з отцем. Це Іоанна 17 розділ, і він сам свідчить про це. І він хоче, щоб між учнями було те саме, та сама єдність, яка була між ним і отцем. І він каже, що в цій єдності була слава, і їм була слава. Він каже, ти в мені, я в тобі, нехай так і вони будуть в нас єдині. І ось це, який наближається до п'ятниці і знає, що має статися, він в тривозі, тому що він знає, що ця єдність розірветься. Брати і сестри, подумаємо тільки. Не було в історії світу і всесвіту, і того, чого ми не знаємо і знаємо, такої можливості, коли отець і син були роз'єднані, коли між ними не було ніякої гармонії. Біблія говорить, що такого не було, тому що він сам про це говорить. Ти в мені, отче, я в тобі. І саме в той день, брати і сестри, в ту п'ятницю, ось чому він так тривожився, стало те, що було для нього найважче. Ця єдність повинна була порушитися, розірватися. І ви знаєте, що вклинулося як клин між отцем і сином і розірвало їхню єдність. Ви знаєте, хто це були? Ви знаєте, хто це були? Ви знаєте, це був кожен із нас. Це був мій гріх і ваш гріх, брати і сестри. І гріхи всіх тих, які жили до нього і після нього, які ще будуть жити, якщо продовжиться життя. І тому він сумував і тривожився і переживав. Це особливий день, брати і сестри. Були події в житті Ісуса Христа, які повторювалися, були ті, які ніколи не повторяться. І цей день, один день, неповторний день, брати і сестри, він ніколи не повториться. Але цей день був потрібен. Він був потрібний не стільки йому, скільки він потрібен був нам. І чому мені так хотілося б, щоб сьогодні ми особливо прониклися, просякнулися ідеєю, чому все це сталося. Чому? Адже коли ми з вами кудись їдемо і щось сподіваємося, ми ж сподіваємося на краще. А покидаючи небо і престол, і народжуючись на землі, він прекрасно знав, як Бог, що він не приходить на краще. Він знав, що ті, які недостойні його, негідні його, він бачив їхні думки, він бачив їхні ці замисли всі. Він бачив тих, знаєте, як черв'яків, які зібралися разом, щоб підточити це дерево життя. І вони зробили це. Зробили це. Але вони ніколи б цього не зробили, коли б він не погодився з цим, брати і сестри. Він дійсно, чому, коли він умирав, він сказав, отче, в руки твої віддаю дух мій. Адже він був життям. Та неможливо було його вбити. Просто неможливо вбити те, що є якби по природі само собою. Він є життя. Як ви можете забрати життя у життя? Це неможливо. І він бачив старання всіх цих людей, черв'яків, як я їх сьогодні називаю. І він сказав, добре, я послухаю вас. Я віддаю своє життя. Ви маєте право. Це ваш день сьогодні. Будь ласка, робіть. Але він це робив з одною метою. Щоб спасти всіх їх. Скільки раз ми говорили минулої неділі, я хотів зібрати вас, а ви не захотіли. Як прикро, що людина і сьогодні не хоче і бореться з правдою Євангелії. Альтернативи, якій просто немає. Ми можемо знову і знову прочитати
те, що сталося в той день, брати і сестри. Але Біблія нам дещо описує, що навіть сили природи почали реагувати. Я не знаю, яким чином раптом сонце потемніло. Я не знаю, чи там хмара з'явилася. Я не знаю, як може Бог просто своєю рукою закрив. Я не знаю. Я бачу, що земля почала труситися, і, звичайно, сьогодні вчені люди можуть вам розказати, які явища сталися, і чому вона могла труситися, чому земля труситься. Але в той день Біблія говорить, що причиною землетрясіння було саме той момент, коли він віддав свій дух в руки Отця. Ви думаєте, даремно сотник, який так багато керував різними вироками, які виносили судді, і він розпинав людей, коли він побачив уже те, що сталося. Він, безбожний язичник, сказав воістину, ніхто так не вмирав, як він. Цей чоловік повинен бути особливий, він повинен бути сином Божим. Він, ми бачимо, що один він був той, хто дійсно, я маю на увазі з тих, які розпинали його, визнав, що це була надзвичайно особлива людина. Він – Бог. Що для нас, брати і сестри? Для нього це неймовірні страждання. Ось чому я сказав на початку, що це тут є і смуток, тут є і радість. Для Христа це неймовірний біль. І найбільший біль не в тих цвяхах, які забивали в його руки чи ноги, і не в тих палках, якими його били по голові. Найбільший біль – тоді, коли ця єдність розірвалася, найбільший біль. І він кричав: «Отче, навіщо ти залишив мене?» Але для нас що сталося особливе в той день п'ятниці. Я не маю часу, щоб довше говорити, я тільки скажу досить коротко. В той день, брати і сестри, ми були прощені. Ось чому сьогодні нам звіщається прощення наших гріхів. Тому що була та п'ятниця. І Святе Письмо нам чітко про це говорить. Колосян 1,14, в якому ми маємо відкуплення крові Його, прощення гріхів. Давид колись, ще багато років, сотні років до народження Христа писав, блаженна людина, гріхи якій прощені. А як Бог міг простити нас? Хтось повинен був заплатити ціну нашого прощення, і Він це зробив. І це найбільше щастя – бути прощеним. Тут немає ні одної людини, яка ніколи не була прощена. Ми всі знаємо, що це таке. Чому я говорю про це? Тому що всі згрішили. І всі ми потребуємо прощення. І це саме велике щастя – бути прощеним. Пам'ятаєте, коли того розслабленого принесли в Капернаумі, як тільки його принесли до Христа, він там такі слова перші сказав – «Чадо, дерзай, чадо». Пам'ятаєте? «Прощаються тобі твої гріхи». Ці четверо, які несли так. Вау! Ми що його для цього несли? Вони ж не для цього його несли, брати і сестри. Але Христос прекрасно знав. Він ще був розслабленим, але вже прощеним. Сьогодні багато людей є розслаблені, але вони прощені. Але є ті, які не є розслабленими, але вони, на жаль, і не є прощеними. Христос цим самим підкреслив, що це велике надбання, велике благословіння бути прощеним. І для того, щоб ми могли бути прощеними, Він віддав своє життя. Ми були оправдані. Оправдання – це щось більше, ніж прощення. Оправданий. Кого оправдують, скажіть, будь ласка? Це кого не визнають винним? Але ж ми були винні. Ось чому Святе Письмо нам каже – того, хто не знав гріха, він зробив гріхом, щоб ми стали праведними. Зверніть увагу, цей обмін на Христі він відбувся. Мій гріх зарахований Христу, його праведність зарахована мені. Simple as that, як кажуть. Дуже просто. Він бере мою вину і віддає мені свою праведність. Це могло статися тільки на Христі. Тільки на Христі міг статися цей обмін. Третє, ми були куплені. Бог заплатив, Христос заплатив ціну, іншими словами. Ціну нашого спасіння. Кров Христа, ми читаємо Дії 20:28, вона зробила нас власністю Бога.
Ось брат говорив також про те, що раб – це той чоловік, який не має своєї, нічого свого немає. Нічого немає свого. Так от Бог нас купив, ми є його власність. Як хотілося б, щоб ми, живучи, відчували, що ми не свої, ми куплені дорогою ціною. Ми були примирені, брати і сестри. Ви знаєте, важко жити без миру? Правда, важко? Непримиреними? Якщо в сім'ї чоловік з жінкою не мириться, скажіть, це важко. Що ніхто ніколи не сварився? Важко, важко, важко не мати миру, брати і сестри. А не мати миру з Богом – це ще гірше. Але тут написано, що Він є мир. Оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа Ісуса Христа. Бо у Христі Бог примирив із собою світ. Бачите, у Христі ми маємо мир. І нарешті ми були всиновлені. Ми являємося Його дітьми. Звичайно, хтось хотів би бути, можливо, сином якогось багатого чоловіка, тому що той багатий чоловік, пам'ятаєте, як той батько, який мав сина одного і другого, один був блудний, другий був старшим, але він, пам'ятаєте, йому таку фразу сказав, сину мій, усе моє є чиїм? Твоє. Ось і те, що Бог говорить сьогодні нам. Сину мій, дочка моя, усе, що я маю, воно є твоє. Ось чому я прийшов на хрест. Ось чому я перетерпів такі наруги над собою від грішників. Ось чому я був згоден на те, щоб розірвалася оця єдність з моїм отцем. Тому що я хотів мати вас як своїх дітей. Тому, брати і сестри, давайте сьогодні, в цей особливий день, коли ми будемо тримати хліб і чашу, давайте проникнемося цією ідеєю. Давайте подякуємо Богові за те, що Він нас всиновив, купив, простив, примирив. Це сталося в той один день. Немає того дня, немає всього цього того. Ми самі нещасні люди. А тому, що була ця п'ятниця, і Він зробив це, тому ми є щасливими, хоч йому було важко. Ось чому Він і каже, коли ми думаємо про Нього, це робить вплив на мене і на вас. П'ятниця одна. Ми маємо 12 разів в рік, згадуємо Його страждання і смерть. Але добре було б, щоб десь кожного дня у нас оця думка промайнула. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти зробив для мене в ту особливу страсну п'ятницю. Амінь. Помолимося.